синьо-жовтий замайорів в Ужгороді. На 30-метровому флагштокові прапор підняли з самого ранку. Почесну місію доручили 10-річному Владиславу, сину полеглого захисника Юрія Щобака з Ужгородчини. Батько хлопчика загинув у квітні 2022 року в боях під Луганськом. Сина загиблого 23 квітня 2022 року, молодшого сержанта Щобак Юрія Васильовича, військовослужбовця військової частини А-17-78. Відсвяткувати День прапора в Ужгороді зібралося чимало небайдужих жителів. Сьогодні, як ніколи, вважають свято особливим. Це надзвичайно важливе свято, котре є більше, ніж святом, оскільки це символізує нашу єдність, нашу свободу, нашу боротьбу за нашу незалежність. І ми хочемо нагадати про те, наскільки це важливо для нас, особливо зараз, у цей важкий час, коли ми виборюємо цю свободу. Це свято для нас усіх, як національна єдність, як символ нашої честі, гідності, нашого народу. Тим більше, що зараз є так доречно, щоб ми в цей період з тим підняттям прапора підняли всі свої голови догори трошки, навіть наперекір тим всім проблемам і з цю війну, щоб ми подивилися в небо і попросили Господа, щоб він нам допоміг, щоб нас спас, захоронив і оберіг. Містян привітали із Днем прапора України керівники краю. Українці зробили свій свідомий вибір в бік цивілізації, в бік демократії, і бути, щоб наші діти, внуки і правнуки жили у вільній, незалежній та демократичній країні. Це дуже важливий день для державності країни, зустрічає радо і сумно. Ми пам'ятаємо всі жертви, які сьогодні є серед цивільного і військового. Але в той же час ми повинні вірити в нашу перемогу. І важливо, що саме український прапор сьогодні є символом перемоги. На урочистості прийшли і військовослужбовці. Переконані, вже в ближчому часі синьо-жовтий замайоріє на всій території України. Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані, але обов'язково будуть звільнені. Український прапор особливий, переконують ужгородці. Саме його кольори уособлюють сміливість та героїзм українського народу в боротьбі за свободу і незалежність. У честь свята бажають Україні якнайшвидшої перемоги, а героїв, що поклали своє життя за мир та суверенітет держави, пом'янули хвилиною мовчання.